Листи щастя зі штрафами вже полетіли до своїх адресатів. За перші 5 днів роботи камери автофіксації порушень ПДР зафіксували 200 тисяч випадків. Натомість самі водії вже міркують, як уникнути всевидюще око. Розробники онлайн-застосунків не відстають від трендів. Уже запустили кілька програм, які нагадують про ділянки, на яких встановлено камери. Камера. 200 метрів. Водії оцінили пропонування. Роман при кермі вже 15 років. Каже, штрафу ще не вихопив, але заздалегідь убезпечився. Поставив себе програмку, благодаря якій катаюся. Я, в принципі, і так не нарушаю. Так, для всякої бдительності поставив програмку. Утром, коли їду на роботу, я ставлю цю програмку постійно, і вона фончиком собі працює і показує, скільки метрів залишилось до камери. А для затятих перегінців вигадали радикальнішого способу не стримувати себе у швидкості. Нині в інтернеті безліч сайтів рекламують нано-наліпки. Це такі собі світловідбивні наклейки, які кріплять поверх номерів. А далі на відеозаписові замість цифр видно лише сам блищик, кажуть продавці. А вони тільки вночі скривають номера? Ні, днем скривають, в залежності від типу камери і як вона знімається. Зачастую вони знімають завжди в інфракрасній підсвітці, тому не видно. На ті, які в Києві встановили, вони будуть працювати? Так, будуть. Таких продавців в Україні сотні. Запевняють, усе безпечно та в межах закону. Зі сторони закону номер має зчитуватися на розстоянні 20-40 метрів спокійно. В принципі, він зчитується спокійно. Але самі продають товар здебільшого через пошту. Правоохоронці кажуть, таку методу хитрунів теж тестували. Тож шанси приховати номер таким робом мізерні. Радять не марнотратити. Данная система спокойно распознавать будет номера, заклеенные любыми прозрачными пленками. Это действия мошенников, которые просто хотят выудить с водителей, которые не желают соблюдать правила дорожного движения, деньги. Камери щодня фіксують сотні рекордсменів зі швидкості. Перегінці, вочевидь, не бояться фотосесії та готові за неї заплатити. Як, до прикладу, водій цього Hyundai Sonata. Він лідер за кількістю порушень. Лише за день – 10 фіксацій. А водій цього Porsche Cayenne розігнав на трасі автівку до 210 кілометрів. В уряді кажуть, таким зухам самими штрафами не минеться. Нині планують зробити бонусну систему. Назбирав із десяток порушень – прощайся з правами або перескладай іспити і знову доводь своє право на кермування.